До Міжнародного дня захисту дітей в Ужгороді провели масштабне свято. На площі Народній на діток чекало чимало цікавинок – майстер-класи, корисна інформація, солодощі та подарунки. Діткам подарували справжнє свято фахівці патрульної поліції, нацполіції, кінологи, військові, рятувальники, медики, а також актори театру «Ляльок», «Бавка» та волонтери. Патрульні поліцейські щороку беруть участь у заходах до Дня захисту дітей. Цьогоріч розгорнули 4 локації. На одній з них малеча в грайливій формі вивчала правила дорожнього руху. Це метро. Правильно, у метро є такі знаки, він називається «Підземний перехід». Там під землею можна пройти, а є ще такий надземний. Правильно, і у метро таке є. Це і локації, де дітей навчають правил дорожнього руху, це дитяча імітація перехрестя, світофорних об'єктів, дорожніх знаків. Інспектори відділу зв'язку з громадськістю роз'яснюють діточкам безпечну поведінку на дорозі. Так само ми презентуємо роту тактико-оперативного реагування, їхнє оснащення, озброєння. Хлопці у нас дуже є з числа і майстри спорту, які сьогодні так само присутні. Але сьогодні вони показують свою доброту, а не свою силу. Так само показуємо технічне оснащення наших патрульних поліцейських, які безпосередньо працюють на лінії. Ну і сам для дорослих так само маємо один захід – це очки, які імітують алкогольне сп'яніння, і інспектор пропонує пройти йому рівно 4 метри, щоб не зійти з прямої полоси. Працівники спецпідрозділу продемонстрували малечі навички рукопашного бою, захисту та затримання. Кінологи показали собак, які виконували різні команди та імітували затримання злочинця. Медики навчали правилам першої медичної допомоги. Які основні покликання до цього заходу? Таке, щоб привернути увагу дітей до цих установ, які на даний час, і вони взагалі на захисті людей були, в першу чергу. Можливо, хтось хоче стати поліцейським, можливо, хтось хоче бути захисником ДСНС і тому подібне, кінологом і інше. І таке свято популярне ми кожен рік проводимо. Це не означає, що тільки першого числа ми забезпечуємо. Ми завжди такі заходи забезпечуємо. Однак сьогодні вже такий святковий настрій, і треба повеселити дітей, себе і рідних батьків їхніх. На святковому заході також представили службові автомобілі, пожежні та поліцейські машини, карету швидкої медичної допомоги і професійне обладнання. Дітки мали змогу посидіти в кабіні службового авто, приміряти шоломи і навіть покататися. Малеча в захваті від такої ініціативи. Вова з-під Ізюму, що на Харківщині, розповідає, найбільше йому сподобалась пожежна машина. Тому що там вона, во-первых, вище, і ніхто не достане до неї. Рятувальники натягнули навісну переправу і ознайомили діток з процесом евакуації. П'ятирічний Мирослав з Харкова отримав яскраві емоції від такого дійства. Мені дуже подобається тут бути. Сільська пошукова рятувальна частина, навісна переправа, натягується в екстрених ситуаціях. І... Все, тапочки потеряли. Так, і тут є. Опа! Чи зняття травмованих, чи десь після поводнів переправляємо людей на материк, як кажуть, або до швидкої допомоги. Чимало цікавинок підготували для діток волонтери. Загалом на локації працює 15 представників благодійної організації «Сила Ужгорода». Особливою популярністю в малечі користувався аквагрим. Волонтери сьогодні для діток зробили гарну фотозону. Також це смаколики, пряники свіженькі, це кульки, розваги для діток, анімації, також аквагрим з українською символікою. Мені найбільше сподобалося оцей грім і також вистава красива. На святі дітлахи провели час весело, а головне – з користю. Беззаперечно, отримані знання стануть у нагоді малечі.